Художнику-баталісту Василю Верещагіну цього місяця виповнюється 175 років. В зв'язку з цим в Миколаєві започаткували цикл пізнавальних лекцій, пов'язаних з життям та творчістю всесвітньо відомого митця. «Правда у фарбах» – саме з такої теми розпочали свою просвітницьку діяльність співробітники музею імені Верещагіна. Сьогоднішня зустріча посвящена якраз ісследуванню творчества Верещагіна как непревзойденного баталиста и убежденного пацифиста. Творчество Верещагина призвано во всем мире. Антиимпериалистическое, глубоко гуманное, патриотическое творчество Верещагина – это вершина критического реализма в русской живописи. Для слайдової демонстрації обрали ті полотна, котрі відсутні в фондах музею. Попри це, в Миколаєві 77 картин Василя Верещагіна. Біографія художника надзвичайно цікава, адже він був чи не єдиним митцем, що писав справжні воєнні бої. Одні з найяскравіших картин були написані під час запеклих російсько-турецької та російсько-японської війн. Під час останньої 1904 року його життя трагічно обірвалось. Думала, що Верещагін наш земляк. І потім стала цікавитися, хто він такий. Узнала, що він був вместе з Макаровим на японській цій війні, погиб на кораблі. Він, ну, іменно реаліст. Тобто вот його картини – це реально. Як він, я пам'ятаю, нарисував картини, де після Кримсько-турецької війни, от поле усіяне трупами солдат. Запросили на лекцію також учнів 10 класу школи-інтернату номер 4. Старшокласниця Валерія розповідає, що в навчальному закладі їм прививають любов до мистецтва. Наголошує, що такі виходи в музеї вважає дуже корисними для представників всіх вікових категорій. Ми з класом завжди, кожен рік культурно просвіщаємося, ходимо в музеї. І сьогодні я прийшла, щоб знати щось нове о Верещагіні. Він внес великий вклад в Миколаївську культуру. Вот его картина. Мне очень нравится его творчество. Он рисовал очень реалистично, и краски, которые он использовал, очень подчеркивали все его задумы. Творчість художника є різноплановою та багатогранною, як і його життя. Тож цього тижня в музей імені митця планують провести наступну зустріч під назвою «Верещагін – етнограф-мандрівник». Катерина Балєєва, Олег Хусаїнов, МСН.